Український рушний. Святкуємо День вишиванки разом. Одягай свою найкращу вишиванку. Перший міський запрошує на масштабну ходу вишиванок. 18 травня о 16 годині стартуємо з площі Визволення. Ми всіх запрошуємо на свято вишиванки. Приєднуйтесь до нас. Приходьте з сім'єю та друзями на наймасштабніший парад вишиванок. Вишиванка – генетичний код нації. Хай згуртовує нас.